Судді Одеського апеляційного суду, які нещодавно виносили вирок Сергію Стерненку, Альбіна Кадегроб та Вадим Прибілов, написали заяви про відставку. Відповідні листи вже надійшли до канцелярії Вищої ради правосуддя, а засідання, де їх розглянуть, призначено на 10 червня. Мотиви такого рішення поки що чинних суддів невідомо. Однак наприкінці травня у телеграм-каналах з'явилась неофіційна інформація про те, що всі судді з розгляду кримінальних справ Одеської апеляції склали колективну заяву про постійний тиск з боку силовиків та політиків.